Головний міліціонер Херсонської області озвучив ряд недоліків у роботі органів внутрішніх справ. На черговому розширеному засіданні міліцейської колегії Валерій Літвін вирішив зробити акцент саме на прогалинах у діяльності правоохоронців. Насамперед, це стосується дотримання прав затриманих осіб. Своїм підлеглим начальник управління нагадав, що не варто плутати недозволені дії з нормальними методами роботи. Вибита з невинного явка з повинною нікому не потрібна. У приклад привів досі нерозкриту справу вбитої школярки Руслани Свіщової. Вони привели одного чоловіка і кажуть, от він готов написати явку з повинною, що він убив Свіщова. Да? Ну, хорошо, розказує. Він сидить, не розказує, як по писаному. Да? Я убив її, ножиком зарезав. От я йому задав три питання, на які він мені відповідати не зміг. Як він тягнув 3 кілометри труп Свіщової, де її речі? Ну, очевидно, через 3 хвилини мені видно стало, що цей чоловік ніякого відношення до цього вбивства просто не може мати. Коли я виставив своїх співробітників за дверь, зняв з нього оружие, я говорю, а били тебе? Ні, не били. А що робили? Ну, пообіцяли посадити мене там в хорошу камеру. За що? За те, що я розкажу, що я його вбив. Ну, разве це нормально? Бандит, який поїздивався над ребенком, буде гуляти на свободі, а невинний чоловік буде сидіти в тюрмі? Кому від цього польза? Малейший признак ненормального поведення з задержаними, підозрюваними по преступленням, должен караться безпощадно. Найбільша кількість скарг на незаконні дії співробітників міліції зареєстрована саме на Херсонщині. Однак в 99 випадках зі 100 інформація про насильство з боку міліціонерів – ніщо інше, як провокація. Валерій Літвін переконався на власному досвіді, що убезпечити себе від наклепу правоохоронці можуть лише за допомогою відеоконтролю. Пам'ятаєте все, зверський розстріл двох одеських бізнесменів в Олександровському районі. Несмотря на те, що камера слідства оборудована видеонаблюдением, аудионаблюдением. Я задал ему только три вопроса, он говорит, а вы представьтесь. Я ему достаю удостоверение, говорю, начальник УВД, генерал. Он вскакивает и начинает биться головой об стенку. Говорит, вы, генерал, давите меня лампасами, и я вот сейчас вот разбил себе голову. Хорошо, что стоял прокурор. И есть видеонаблюдение. Так бы я стал бы участником этого, скажем, недозволенного способа дознания. За дорученням міністра внутрішніх справ України Віталія Захарченка, херсонські правоохоронці вивчили і питання ціноутворення в області, в результаті чого дійшли висновку, що регулювати вартість товарів допомогло б створення так званого комунального ринку, де виробники, лише сплативши за оренду місць, могли б продавати власноруч виручену продукцію без залучення перекупників. Крім того, комунальний ринок значно покращив результати роботи у боротьбі зі стихійною торгівлею. Я готов в пределах своей компетенции, компетенции милиции, как бы подставить плечо местным органам и цивилизованно, законно помочь людям просто занимать места и платить налоги. Я не думаю, что это будет дороже, чем сейчас. Милиционеры пришли, да, и дают. Ну, дают. Пришла санстанция, да, и дают. Налоговая пришла, дают. Поэтому, а если человек зашел, заплатил там за месяц, за место, его никто не трогает. Наоборот, милиция должна ходить и охранять его, чтобы человек имел комфортные условия для того, чтобы продать то, что он вырастил. Також присутні порушили питання матеріально-технічного забезпечення служб та підрозділів УМВС, реформування системи роботи міліціонерів в умовах дії нового Кримінально-процесуального кодексу України. Приємною несподіванкою для правоохоронців стало поповнення службового автопарку. Ключі від двох автомобілів подарувала мерія з надією на те, що автотранспорт стане у допомозі працівникам міліції під час реагування на повідомлення громадян і в наведенні порядку на вулицях рідного міста. Віра Підлісна, Віталій Бізюк, телеканал Херсон Плюс.